Вродлива і ніжна дівчина із твердим як криця характером. До Івано-Франківська у понеділок завітала Яна Зінкевич, командир медичного батальйону «Госпітальєри», начальник медичного управління Української добровольчої армії під проводом Дмитра Яроша. Про мету візиту на Прикарпатті відомої госпітальєрки – далі в сюжеті. Батальйон потребує добровольців-медиків, які готові продовжити справу госпітальєрів щодо порятунку наших поранених бійців у найбільш гарячих точках Донбасу. Таку співпрацю пропонуватимемо в Івано-Франківську студентам-медикам та уже кваліфікованим фахівцям у сфері медицини, каже Яна Зінкевич. Вже 3 роки поспіль, як і нині, батальйон перебуває на передовій. В Авдіївці, в Мар'їнці та на одній позиції в секторі М, на жаль, не можу оголошувати саме місце знаходження, наша умовна назва для неї просто позиція жовта. Та, звісно, ми надаємо допомогу, хоч це і політично не дуже, так як моя політична структура на блокаді, але там люди потребують допомоги, починаючи від місцевих жителів, так і до тих навіть і силовиків. Ми готові надавати допомогу усім, хто цього потребує. До речі, у батальйоні госпітальєрів зараз прибуває 6 прикарпатських медиків. Для тих, хто бажає приєднатися до з'єднання, організовується унікальний медичний вишкіл за міжнародною натівською програмою. Наші інструктори вивчені саме по ній. Вони дають всім бажаючим людям навики необхідні, і частина людей потім забирається до нас на стажування. З останнього вишколу до нас взято 13 стажерів, які зараз будуть асистувати і в парі з нашими уже більш бувалими госпітальєрами-лікарями, будуть асистувати на наших центрах надання допомоги та навчатися. За 3 роки діяльності госпітальєри надали допомогу понад 500 пораненим бійцям, а ще опікуються сім'ями загиблих воїнів. І хоча після автокатастрофи Яна через погане здоров'я і сама потребує допомоги, проте ні на мить не забуває про тих, хто нині на передовій. Їздить Україною і агітує небайдужих до співпраці заради їх порятунку. Вродлива і ніжна дівчинка із залізним, твердим, як криця, характером. Так написав на маленькій фігурці, яка символізує Яну, автор відомої серії теплих іграшок Богдан Савлюк.